мистецька родина. Ми раді вітати вас у 12-му випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І сьогоднішній наш випуск присвячений Дню знань, першому дню осені та дню складання присяги першокурсниками. Я маю за честь розпочати наш з вами випуск з нового навчально-наукового центру інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, який включає в себе 4 класи з сучасним новітнім обладнанням, яке буде допомагати нашим курсантам та студентам у навчанні. Чи так співпало, чи це завдяки титанічній праці адміністрації, вченій раді, командирів та вихователів, сьогодні ми відкриваємо навчально-науковий центр інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, який вбирає в себе 4 пристойно укомплектовані за сучасними інтерактивними технологіями аудиторії, де можна буде займатися проблемами моделювання еко-геофізичних процесів, проблемами кібербезпеки, проблемами екологічної безпеки та комп'ютерних технологій. Це наш внесок в майбутнє, це наш внесок в оцю реформу. Хочу ще раз усіх привітати святом. Навчайте і навчайтеся для того, щоб вміти, знати і діяти. Слава Україні! У урочистостях взяли участь директор департаменту персоналу ДСНС України Олександр Доценко, голова обласної державної адміністрації Олег Синютка, заступник військового прокурора Західного регіону України з нагляду за додержання законів у воєнній сфері Михайло Балан, перший заступник начальника Західного регіонального управління, начальник штабу Державної прикордонної служби України Руслан Краснопортко, начальник головного управління ДСНС у Львівській області Сергій Дмитровський та начальники інших територіальних управлінь. Представники влади відзначили, що Львівщина високо цінує професійність, мужність, готовність завжди прийти на допомогу, які демонструють рятувальники під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій і катастроф на теренах області, та побажали курсантам і студентам наснаги, сил та натхнення до навчання. Сьогодні, в перший день осені, присягу складають 140 курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Поруч зі мною один із них – Полюга Роман. Скажи, Ром, чому саме ти обрав професію рятувальник? Бажання відчувати адреналін в крові чи просто форма до вподоби? Для мене рятувальник – це людина не лише фізично витривала, але й морально сформована. Це людина, яка злагоджено і швидко може працювати, щоб зберегти життя і природу, і здоров'я людей. Рятувальник – людина, яка чужий біль сприймає як власний. І попри велику небезпеку для рятувальника, головним пріоритетом є зберегти життя і здоров'я людей. А що найбільше запам'яталося з періоду таборного збору? Чого ти там навчився? За час таборних зборів для мене особливими були 2 фактори. Перший, коли нам пояснювали, що простого бажання врятувати недостатньо, а потрібно знати, як це зробити. А другий, коли ми працювали не сам за себе, а як єдина злагоджена команда, яка має спільну мету. Дякую. Разом з курсантами, які сьогодні складають присягу, свою посвяту приймають студенти у гарних вишиванках. Вони готові до нової сторінки свого життя у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Отож, Лілю, чому ви обрали саме наш навчальний заклад? Я обрала цей навчальний заклад спеціальність менеджменту, тому що я вважаю, що саме цей університет дасть хороші знання у майбутньому. Більше, ніж самі першокурсники, за них хвилюються їхні батьки. Поруч зі мною – мати першокурсниці Замислової Олени. Отож, пані Світлано, скажіть, будь ласка, що відчуває мати курсантки Львівського державного університету безпеки життєдіяльності? Гордость. Я дуже горжусь своїм дитином, тому що вона вибрала таку складну і дуже потрібну професію. Чи було вам важко відпускати свою доньку на табірний збір в таку далечінь? Очень трудно было отпускать. Ну, просто другого выбора не было. Она подавала документы только в этот университет.
У нее была возможность поступить и в другие вузы, но она подавала документы только в один университет. Поэтому она здесь не случайно. Это было взвешенное и продуманное решение. Дякую. Цьогоріч дружню університетську родину доповнили 140 курсантів, з них 25 дівчат та 249 студентів, котрі будуть навчатися у стінах нашого навчального закладу та здобуватимуть свій фах протягом майбутніх 4 років. Склавши присягу, молоді юнаки та дівчата стали на нелегкий та благородний шлях здобуття професії рятувальника. Ми ж можемо тільки побажати їм наснаги, впертості до навчання та завжди хорошого настрою. До нових зустрічей!